Відомі науковці Олександр та Валентина Галичі в бажанні залишатись громадянами України та жити без війни свого часу переїхали з Луганська до Рівного. Тут облаштували життя чи не з нуля. Одного разу, відправившись за речами до Луганська, при поверненні дізналися, що вже не отримуватимуть пенсію, поза як в триденний термін не прийшли до Фонду соціального захисту для фізичної ідентифікації особи. Таку процедуру вони змушені проходити, адже мають статус внутрішньо переміщених осіб. Телефоном подружжя намагалося зв'язатись з управлінням праці та соцзахисту, але все марно. Ні начальник, ні заступник на телефонні дзвінки не відповіли, а та працівниця, яка, очевидно, записку залишила, сказала: «Я нічого не знаю, якщо ви за 3 дні не з'явитесь, ви будете позбавлені пенсії». Коли зверталися в пенсійний фонд, вони зазначали, що тимчасово виїжджали з міста та через причини, які від них не залежать, не могли повернутися у триденний термін. В управлінні пенсіонерам порадили лише написати заяви та чекати поновлення пенсії через 2 місяці, але кошти за попередні місяці їм повернуті не будуть. І тоді подружжя прийшло за допомогою до центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тут нам надали безоплатну допомогу, ми дуже вдячні і центру, і нашому адвокату Катерині Миколаївні Панчалюгідзі, яка дуже професійно спрацювала. Завдяки роботі адвоката, що співпрацює з системою безоплатної правової допомоги Рівненщини, у цій справі вдалося домогтись позитивного рішення для клієнтів. Подружжю Галичів таки виплатили пенсію. Адвокат родини розповідає, що таких справ справді багато, але так само часто громадяни просто не звертаються за допомогою. Ми змогли добитися реальної виплати пенсії. Не просто рішення суду, яке добре воно є, але це не виплачена пенсія, а справа в тому, що навіть до набрання законної сили ще по справі Олександра Андрійовича вже вам виплатили кошти, я пам'ятаю. Да. На другому судовому засіданні просто дружини прийшла працівник пенсійного фонду, послала реєстр і сказала, що от я не знаю, чи ви вже знаєте, але ми вам вже виплатили пенсію. Центри безоплатної вторинної правової допомоги – одні з найпотужніших юридичних структур області, які працюють вже понад 6 років. За цей час правову допомогу отримало більше 110 тисяч осіб. Вторинна правова допомога, я ще раз наголошую, це вже звернення до суду, коли людині потрібно своїми проблемами йти. Нас отримали майже 20 тисяч громадян. Майже за цей період часу майже 20 тисяч громадян отримали правову допомогу, в тому числі 10,5 тисяч отримали таку правову допомогу у вигляді захисту, тобто в кримінальних провадженнях. Отримати правові консультації від фахівців центрів можуть усі без винятку громадяни України, а ось заручитись підтримкою безоплатного адвоката мають право дещо менше коло осіб. Проте перелік категорій все одно доволі великий. Разом з тим існує адресна правова допомога для тих, хто не може самостійно прийти до центру. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин.